Наведемо порядок в країні, зробимо народовладдя. Готові вплинути на стан політичного життя в Україні? Хай народ на вулицях висловить свою думку. 11 травня 2019 року офіційний сайт команди Володимира Зеленського. Знаєте, я проти будь-яких майданських рухів, тому що таким чином ми руйнуємо інституції. Інституції. І далі запускаємо непрогнозовані процедури. У 2019 році нас з вами закликали зробити народовладдя і висловити на вулицях свою думку. А в 2024 році нам намагаються закрити навіть канали, якими громадяни, які не згодні з якимись чиновниками, могли висловити свою думку. Круто. Від обіцянок народовладдя і закликів вийти на вулиці до тотального контролю за медійним товариством. Я не знаю, як це пояснити, але я проти такого. Я проти був цього в 2019 році, тому що в той час, якщо хто попутав, була також війна. Війна проти українського народу. Вже були окуповані території. Так ось, в 2019-му чомусь можна було закликати український народ висловити свою думку. А в 2024 році громадяни, які намагаються висловити свою думку, деякі чиновники називають різними поганими словами. Ну і обов'язково, звісно, вважають їх рукою там Кремля і ще й інших башен. Чому раніше, в 2019 році, ось людей, які це придумали, не називали про якимось, не знаю. Напевно, змінилось. Все змінилось. Я зараз читаю книгу Тімоті Снайдера. Вона є в Україні, до речі, можна купити. Про тиранію. Ви знаєте, там дуже гарно пописані багато моментів. Взагалі не знаю, я давно висловлююсь, ще не знаю, хто взагалі Тімоті Снайдера приніс в Україну. Але те, що він говорить, воно надзвичайно сильно лягає на український ґрунт. І мені здається, що чиновникам потрібно трішечки збавити оберти. Тому що, знаєте, все це дуже добре, але український народ завжди був вільний і хотів жити і самостійно визначати свою долю в країні. Я ще раз не закликаю вас нікуди виходити і засуджую людей, які вас кудись закликали. Тому що закликати і на ґрунті обурення українського народу виїхати в дорогі шикарні кабінети, а потім на цей український народ забити болт – це давня-давня традиція українського істеблішменту. Ну і, до речі, я в себе в Телеграмі закинув кілька уривків з відео з вашого улюбленого серіалу «Слуга народу». Подивіться, телеграм-шапці профілю, там про це є. Ну і скрін усього народовладдя.